У мене в Криму живе брат. Я йому зателефонував в кінці лютого. Кажу: брата, як там справи? Хотів би я приїхати до наших, у Феодосію, до там, підрозділу піхоти морської. А він мені щось там говорить: ти знаєш, зараз така складна ситуація, можна приїхати, ну там щось незрозуміло, що тут багато росіян. Я кажу: ну, русських? Ні, каже, росіян. Ну, мається на увазі, він мав на увазі громадян Російської Федерації. Я з того часу зрозумів, що щось не так. 3 березня 2014 року я тут не всидів і поїхав на кордон з Кримом подивитися, що там робиться. От там я зустрівся із кількома солдатами. Ну, були такі складні такі моменти. Пам'ятаю, ми прийшли молебень служити, я читаю книжку, а в них там 3 зелених свистки, в КАМАЗи бігом, снайперки похапали і давай кудись бігти. Я ж не знав, чим там закінчиться. І ось з того часу почалась моя оця робота капіланська. Я робив те, що я міг. Я просто взяв частину богослужіння звідси, переніс туди, у окопи. Коли почались бойові дії на Сході, прийшлося послужити, поїздити богослужіння. Служба коротка була. Служили в різних місцях, і в бліндажах, і в окопах, і просто так під деревом на вулиці, і в приміщеннях пристосованих. По-різному було. Правило капелана дуже важливе. Якщо ти бачиш перед собою людину, яка не поділяє твої релігійні погляди, але хоче, щоб з нею провели якусь розмову чи молитву, ти можеш зробити все, що ти можеш. Так що ніякого геройства, ніяких заслуг, це просто реакція. Це вчинки нормальні, звичайних нормальних людей. Події на Майдані, і окупація Криму, і російсько-українська війна, яка розпочалася згодом, значною мірою змінила моє життя. Я став військовим капеланом, і я ще жодного разу, жодної хвилини не пошкодував про свій вибір.